Ці труби лежать у землі і несуть людям тепло аж з 1973 року. Тепер, через півстоліття, їх замінюють. Якщо попередня тепломережа втрачала майже чверть тепла, то нові, так звані багатошарові і попередньо ізольовані труби, не більше 4%. Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля пренатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередні ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат. Роботи на проспекті Відродження стартували минулого тижня. Директор підприємства «Луцьктепло» запевняє, далі чекати не було як, адже старі труби рвалися і створювали величезні проблеми надто часто. Роботи на даній ділянці тепломережі були розпочаті на минулому тижні. Підрядник виконав земляні роботи, дістав труби, які були у вжитку, і відповідно здійснив заходи з зварювання певної ділянки. Зараз будуть проходити випробування ізоляції стиків і відповідно засипання даної ділянки тепломережі. Нові ж труби виготовлені за сучасною технологією. Мають кілька шарів теплоізоляції, завдяки чому практично не пропускають тепло. Довговічні, міцні і стійкі до зовнішнього впливу. Тепломережа стальна, яка експлуатувалася з 73-го року, 50 років, останній проміжок часу за 3 роки мали 7 поривів. І навіть зараз безпосередньо перед початком виконання робіт був порив, через який частина споживачів була без гарячої води. Якщо дозволять погодні умови, роботи на проспекті Відродження обіцяють завершити вже через 2 місяці. Термін великий, але й відстань немала. Загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження 1800 метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить 10 мільйонів гривень. Загалом до холодів у Луцьку комунальники обіцяють замінити 3400 теплових мереж. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.